В освітніх закладах Буковини проінспектували понад 500 укриттів. Половина з них, за висновками комісії, повністю відповідають нормам безпеки. Про це йшлося під час онлайн-наради із представниками Головного управління ДСНС України в Чернівецькій області, в якій взяла участь і заступниця начальника Чернівецької ОВА Ірина Єсопенко. Наразі в нашому краї перевірено 70% укриттів у освітніх закладах. У 315 фахівці виявили незначні порушення, над усуненням яких вже працюють на місцях. Натомість 256 укриттів відповідають усім необхідним нормам. Робота у цьому напрямку триває. Натомість рятувальники розповіли, що станом на 15 липня до початку очного навчання за показниками безпеки готові 19% закладів освіти України, в яких навчатимуться 20% учасників освітнього процесу. Також вони зазначили, що нарощуватимуть співпрацю із представниками краєвої влади та освітніх закладів, аби якомога більше дітей мали змогу навчатися у безпечних умовах.